Храм Дендура, побудований у 15-му році до нашої ери, уряд Єгипту подарував Нью-Йоркському музею Метрополітен. На те, щоб перевести його до музею, знадобилося 10 років. Раніше між цими колонами ходили фараони, а нині моделі модного дому Шанель. Головний дизайнер дому Карл Лагерфельд присвятив колекцію стародавньому Єгипту. Багато золота, чудернацьких прикрас і єгипетські символи – жуки, скарабеї та піраміди. Головним фараоном шоу став співак Фаррел Вільямс. Він вийшов на подіум у золотому вбранні. Моду потрібно відчувати.